Торгова марка ABOK в Україні невідома, а ось виробника цих портативних зарядних станцій ви вже дуже добре знаєте. Сьогодні в мене на огляді ось така модель від ABOK ARC 2500. Номінальна потужність 2,5 кВт, ємність вбудованого акумулятора 2160 Вт-годин. І є можливість підключати зовнішні акумулятори, але дещо дивно те, що на польському ютубі і на польському сайті ABOK є модель ARC 2800, а моделі ARC 2500 немає. Я написав китайцям, і китайці надіслали мені специфікацію, сказали, що так, ми вже встигли проапгрейдити цю станцію, і там буде дійсно потужність 2800 Вт. Але китайці, мабуть, не розуміють, що в кожного українця є кум, і куму можна розповідати і не такі казочки. Тож до відео я додам ще один тест, в якому ARC 2500 я навантажу потужністю 2800 Вт. Якщо зайти на сайт ABOK і подивитись на асортимент продукції, то одразу стає зрозуміло, хто ж тут виробник цієї продукції. Станція працює з застосунком Bright EMS, а це застосунок китайської компанії SYD. Нагадую, що SYD є саме виробником цих портативних зарядних станцій, і в Україні одна з самих популярних їхніх моделей – це Fosibot F2400. ABOK ARC 2500 в Україні вже продаються, але вартість буду показувати на європейському сайті – 789 євро. ARC 2500 порівнювати з F2400 сенсу особливо немає, F2400 – це такий заслужений ветеран. Модель до цих пір актуальна, але її характеристики дещо слабші. Немає порту розширення акумуляторних батарей і немає Type-C-шних роз'ємів з потужністю 140 Вт. Тож ARC 2500 більше схоже на Afiri P280, але між ними теж є різниця. У ABOK внутрішня акумуляторна батарея має номінальну напругу 48 вольт, і зовнішні акумулятори теж мають напругу 48 вольт. А ось у Afiri номінальна напруга внутрішньої батареї 51,2 вольта. І до Afiri P280 я без проблем можу придбати кабель для підключення зовнішньої акумуляторної батареї і підключити сторонню акумуляторну батарею. Але це відео все-таки про ARC 2500. У станції є ліхтарик, який світить на 360 градусів. Ліхтарик з корпусу виймається руками, і от освітлення на 360 градусів – це непогано для кемпера або ж для якоїсь палатки. Виймати його не зовсім зручно, але цю операцію ви не будете робити часто. Розетки традиційно розташовані збоку, можна змінювати напругу на розетках 220 або ж 230 чи 240 вольт. Є напис, що повна вихідна потужність 2,5 кВт. Кнопка увімкнення цих розеток має підсвітку, підсвітка не агресивна і вночі заважати вона не буде. Якщо цю кнопку затиснути на 3 секунди, то можна змінити частоту з 50 на 60 Гц. А якщо цю кнопку швидко натиснути 10 разів, то можна змінити вихідну напругу 220, 230 або ж 240 вольт. А ось тепер навантажу станцію і подивлюсь, яку потужність вона може віддавати. Підключив кіловатну плитку і радіатор на 1,5 кВт. Це нагрівальний пристрій, отже вони 100% активні споживачі. І ось навантаження в 2,5 кВт станція витримує, і витримує вона його довготривало. І при такому навантаженні напруга на виході 230 вольт. А тепер спробую навантажити її більше ніж 2,5 кВт. Підключив бойлер, це 1950 Вт. У якості другого споживача буде масляний радіатор. На першому ступені нагріва там буде споживання 650 Вт, а на другому 900 Вт. І ось буквально на кілька секунд станція показала навантаження 2750 Вт, а потім потужність зменшилась до 2,5 кВт. І потужність зменшилась тому, що інвертор станції зменшив вихідну напругу до 219 вольт. І такий механізм зменшення напруги при збільшенні споживання зараз мають майже всі станції. Але такий механізм працює лише на 100% активних споживачах, тобто на нагрівальних пристроях. Тож, як висновок, можу сказати, що ARC 2500 витримує навантаження в 2,8 кВт. І одразу подивимось, як ця станція шумить. Підключив невеликого споживача 140 Вт, і станція почала шуміти лише через півгодини. І при такому навантаженні шум дуже малесенький. Збільшив навантаження до 640 Вт, і при такому навантаженні станція видає шум щось біля 50 дБ. Вдень такий шум помічати не будете, а ось вночі, якщо станцію розташувати біля ліжка, то такий шум буде заважати вам спати. Якщо ж станцію навантажувати на 2,5 і більше кВт, то станція видає більший шум.
Але навіть і при такому навантаженні шум не агресивний. З іншого боку станції розташовані входи. Біля входу змінного струму вказано потужність 1800 Вт. Це потужність заряджання акумуляторів. Є два роз'єми для заряджання від сонячних панелей або ж від іншого джерела постійного струму. Діапазон роботи MPPT-контролера не змінився від 11,5 до 55 вольт. На кожному роз'ємі максимальний струм до 25 А, але є деякі особливості. І максимальна потужність на кожному роз'ємі до 600 Вт. Тобто є можливість заряджати цю станцію від джерела постійного струму з потужністю максимальною в 1200 Вт. Використовується два роз'єми XT90, в комплекті є два кабеля, один для заряджання від сонячних панелей, а інший для заряджання від прикурювача автомобіля. І, мабуть, це перша станція SYD, у якої коректно працює зміна режиму роботи входу постійного струму. Тут можна обрати режим або від сонячних панелей заряджати, або від іншого джерела постійного струму. Режим PV сонячні панелі також сумісний з автомобільною зарядкою. А це означає, що є обмеження струму до 8 А. І по замовчуванню стоїть саме цей режим, і станція при будь-якій напрузі більше 8 А брати не буде. Якщо ж увімкнути DC режим, то струм заряджання можна змінювати від 1 А до 25 А. Але і в такому режимі при малій напрузі, наприклад, 12 вольт, станція все рівно буде брати не більше 80 Вт. Якщо ж збільшити напругу хоча б до 13 вольт, то і станція буде брати більший струм. Станція має порт розширення для підключення зовнішніх акумуляторних батарей. При заряджених акумуляторах на виході цього порту буде напруга щось біля 50 вольт. Номінальна напруга внутрішньої батареї 48 вольт. На жаль, для подібних пристроїв зовнішні батареї коштують недешево – 700 євро за 2160 Вт-годин. Але якщо до цієї станції знайти роз'єм чи кабель для зовнішніх батарей, то можна підключити сторонню акумуляторну батарею з номінальною напругою 48 вольт. При розряджанні на бойлер внутрішня акумуляторна батарея з ємністю 2160 Вт-годин віддала 1970 Вт-годин. Кнопка увімкнення станції має підсвітку, тут підсвітка яскравіша, ніж у інших кнопок. Є механічний перемикач потужності заряджання від мережі змінного струму від 400 до 1800 Вт. Щодо USB-шних роз'ємів, то тут є два Type-C-шні роз'єми з Power Delivery 3.1 140 Вт. І ці роз'єми незалежні. На кожному з них ви побачите Power Delivery 3.1 140 Вт, Quick Charge 3.0+, і також є китайський протокол цифровий UFCS 50 Вт. І на кожному порту станція може віддавати потужність до 140 Вт. Я підключив два потужні пристрої, і станція сумарно через Type-C віддає на них 270 Вт. А ось USB-A роз'єми тут мають потужність 18 Вт. Щодо виходів постійного струму, то тут є DC 5,5 на 2,1, де можна отримати максимальний струм на кожному до 3 А. Є роз'єм автомобільного прикурювача, на якому можна отримати до 10 А струм. Є роз'єм XT60, і на цьому роз'ємі можна максимально отримати струм в 25 А. Біля цих виходів зазвичай пишуть 12 вольт, але по факту там завжди щось біля 13,7-13,8 вольт. Щодо застосунку, то у ABOK є свій застосунок, який так і називається ABOK, але він також працює через той самий сервер, що і BrightEMS. Тож він такий самий повільний і має такі самі функції. В енергетичному менеджменті рекомендую межу розряджання станції виставити щось біля 10%, а верхню межу заряджання так і залишити на 100%. Якщо вимкнути тихе заряджання при заряджанні від мережі, то станція в будь-якому випадку переходить на заряджання потужністю 800 Вт. Але це не супер тихе заряджання, вентилятори все рівно будуть працювати, хоч і будуть працювати на самих мінімальних обертах. Так само, як і в інших подібних станціях, є автоматичне вимкнення станції, якщо вона не навантажена протягом деякого часу. Нагадую, що в застосунку в профілі користувача є налаштування, і там можна налаштувати локальний MQTT-брокер. Це буде корисно для тих, хто користується системою керування розумним будинком Home Assistant. Інтеграція називається FossiBot, станція ARC 2500 без проблем підхопила з цією інтеграцією. Інтеграція дозволяє керувати станцією і отримувати з нею деяку інформацію. А ось тепер розбираємо і подивимося, що всередині. В верхній частині розташований ліхтар. Модель інвертора та компонентів станція N098. Якщо ви десь почуєте, що ARC 2500 – це повний аналог Ефірії P280, то це не так. Тут використовується інша плата інвертора.
Так виглядає плата інвертора Ефірі P280 і у Ефірі P280 MPPT-контролер вісить збоку на боковій панелі, а в ARC 2500 MPPT-шка розміщена на платі інвертора. Силові трансформатори, до речі, в обох станціях використовуються однакові. Також в ARC 2500 акумуляторна батарея зібрана з 15 секцій. В кожній секції 3 паралельно з'єднані елементи. І у якості елементів використовуються літій-залізофосфатні елементи від EVI, модель C33, дата виробництва 2.12.25 року. Це радіатор і транзистори високовольтної частини, і це IGBT-транзистор 650 вольт 40 А. Вони продаються в Україні і коштують аж 90 гривень за штуку. На вході низьковольтної частини стоять конденсатори такі зелені, такі самі конденсатори я бачив в інверторах Sandy Solar і Aninerel. А це вхід змінного струму. Як ви бачите, тут аж один X-конденсатор, 2 синфазні дроселі і кілька варісторів. Якщо портативні зарядні станції порівнювати з будь-яким сонячним інвертором, то зазвичай в сонячних інверторів тут буде набагато більше захисних компонентів, бо портативні зарядні станції не призначені для роботи з поганими мережами. Реле на виходах по 26 А для охолодження використовується 4 вентилятори 12-вольтові і керуються напругою. Комунікація між компонентами системи і зовнішніми акумуляторами відбувається по RS-485. І на превеликий жаль, SYD використовує проприєтарний протокол комунікації по RS-485. Швидкість комунікації 9600, але можна підключити до цього RS-485 і, наприклад, щитати напругу на кожному елементі. Це плата передньої панелі, тут знаходиться мікроконтролер від GigaDevice, цей мікроконтролер керує всією станцією. Плата Wi-Fi та Bluetooth на ESP32C3. 2 Type-C-шні контролери, а під радіатором знаходяться транзистори до цих Type-C-шних контролерів. А для охолодження цього радіатора тут ще прилаштували ось такий маленький вентилятор. На відміну від FOSI-боти в 2400 Ефірі P210 та P280 MPPT-контролер тут зібраний на платі інвертора. І в низьковольтній частині знаходяться 2 радіатора. На одному підвищувач напруги, на іншому MPPT-контролер. І там використовуються однакові транзистори, і крім транзисторів ще є діоди-шотки. На жаль, саме цих транзисторів в Україні я не знайшов в продажі. Максимальна напруга до 100 вольт і максимальний струм при температурі 25 градусів до 155 ампер. Плата нарізання синусу, і вона, мабуть, така сама, як і в Ефірі P210 чи P280. Струмоперевідні доріжки непогано підсилені. До контактів плюс та мінус БМС-ки інвертор прикручується за допомогою ось такого гвинта. І до цього гвинта також підходить провід, який йде до роз'єму розширення для підключення зовнішніх батарей. На самому інверторі теж є підсилення струмопривідних доріжок. А ось так виглядає БМС-ка. За розмірами вона така сама, як і плата інвертора. Від мінус елементів до мінусового контакту БМС-ки йде металева шина. Металева шина йде також до контакта плюс. На цій платі розміщено 2 контролера, один займається комунікацією, а інший – це контролер акумуляторної батареї. І контролер від Sino-Wells дуже популярний, використовується в акумуляторних батареях, в яких є 16 послідовно з'єднаних елементів. Він, до речі, програмований, і він буде балансувати акумуляторну батарею так, як його запрограмують. І також цей мікроконтролер керує ключами заряджання та розряджання і керує схемою Precharge. Для мене, на жаль, є мінусом те, що в цій портативній зарядній станції використовується акумуляторна батарея з номінальною напругою 48 вольт. Було б тут 51,2 вольта, то, скажімо так, розширити ємність цієї акумуляторної батареї було б суттєво простіше. Дивлячись на ці 2 роз'єми, один розпаяний, один не розпаяний, я розумію, що ця сама БМС-ка буде використовуватись і в акумуляторах розширення. Резистори системи Precharge і маленька чорна кнопка. За допомогою цієї кнопки можна примусово увімкнути БМС-ку і там щось поміряти на ній. Нагадую також, що кнопка увімкнення портативної зарядної станції насправді вмикає та вимикає БМС-ку. Тобто першою в станції вмикається БМС-ка, а потім вона подає напругу на виходи і далі вже вмикаються інші компоненти. І в якості ключів заряджання та розряджання на цих БМС-ках вже почали використовувати транзистори в TOLL-корпусах. Нагадую, що транзистори в таких корпусах здатні витримувати суттєво більший струм. В документації виробника цих транзисторів вказано, що вони призначені для роботи в БМС, розраховані на напругу до 100 вольт, і також вказано, що максимальний струм 435 А, це при температурі 25 градусів. Але це максимальний струм. Рекомендується завжди підбирати транзистори, щоб цей параметр був як мінімум вдвічі більше, ніж максимальний струм, який буде працювати в пристрої.
При номінальній напрузі в 48 вольт та потужності 2,8 кВт максимальний струм буде щось біля 60 А. І на БМС в ключах заряджання-розряджання використовується 5 паралельно з'єднаних подібних транзисторів. Ну що ж, настав час робити висновки. Я не здивуюся, якщо виявиться, що ARC 2800 – це просто перемаркована модель ARC 2500. І точнісінько така сама модель вже з'явилась в Choitech. Там написано, що максимальна вихідна потужність 2,5 кВт, але, як ви вже бачили, станція без проблем підтримує резистивне навантаження потужністю до 2,8 кВт. Плюсом є те, що тут незалежні Type-C-шні порти по 140 Вт. Наявність ліхтарика на 360 градусів – це в принципі може для когось бути і цікаво, а хтось взагалі цими ліхтариками не користується. Недоліком є те, що тут дещо специфічний роз'єм розширення для акумуляторних батарей, і його, мабуть, буде дещо складно знайти. Транзистори в БМС-ках зараз тотально використовують в TOLL корпусах, це є плюсом, тому що вони здатні витримувати більші струми. Мінусом є те, що застосунок не сильно змінився і нових функцій не додали. Плюс в тому, що є локальна інтеграція FOSI-BOT в розумний будинок, і через локальну інтеграцію керувати станцією зручніше. Щодо режиму ДБЖ, то він тут є, але швидке перемикання буде працювати при навантаженні до 2,2 кВт. І ось на цьому точно все. Якщо чогось немає, чогось не вистачає у відео, напишіть, я обов'язково це додам в короткому відео.